Свободы Дениса Алексеевичу! Дерену Денису Ігоровичу! Буткіну Миколі Андрійовичу! Та грамота! Ізім Павлу Юрійовичу! Коренко Олексію Тарасовичу! Косе Антону Івановичу! Мельник Сергію Сергійовичу та грамота. Ніколенко Андрію Андрійовичу. Огієвич Ігорю Ярославовичу. Осадчому Сергію Олександровичу. Яворському Роману Олександровичу. Яненко Артему Валерійовичу. Вважати студентів заочною формою навчання групи К4 СМС-А, К4 СМС-Б, спеціальності 5, 07, 01, 04, 03, експлуатація.